Що буде з економікою України в умовах війни, досі не дуже зрозуміло. Чи дійсно реальне зростання ВВП на більше, ніж 4%, якщо, ну, можливе, то за рахунок чого воно станеться? Про це ми запитаємо у доктора економічних наук Андрія Длігача. Він уже зараз має долучитися до нашого ефіру. І, зрештою, це доктор економічних наук, доцент факультету економіки КНУ імені Тараса Шевченка. Пане Андрію, доброго ранку. Доброго ранку, професор. Професор, так, вибачте. Пане Андрію, так реально ми можемо справді, щоб наш ВВП зріс на 4,6%, чи це фантастика і просто наш, ну, якесь позитивне налаштування від пана прем'єр-міністра? 4,6% – це цілком реальний показник. Він базується на прогнозі Міністерства економіки України, які узгоджені з Національним банком, прийняті Міністерством фінансів. Отже, це реалістичний прогноз, але цього замало. У 2022 році країна втратить більше 30% ВВП, і відновлення на 4,6% протягом наступного року – це майже ніщо. Україна має набагато швидше відновлюватися, а для цього потрібно зробити справді важливі кроки, пов'язані з дерегуляцією, з проведенням такої реформи податкової, з приватизацією, з іншими заходами. І, звичайно, важливо з збільшенням допомоги наших міжнародних партнерів, збільшенням українського експорту тощо. Отже, показник реальний, але надто малий, щоб говорити про нього як про нашу ціль. Пане Андрію, так ми можемо говорити, за рахунок чого хоча б нам це вдасться? Чи такий мінімальний показник не варто обговорювати? Не варто обговорювати, вдасться лише через те, що надто значне падіння зараз. Коли в березні зупинилися близько 80% підприємств, зараз, за нашими дослідженнями, цей показник трохи більше 30%, і взагалі на цей рік малий середній бізнес очікує половину від оборотів минулого року. Це все каже про низьку базу. Ми зараз надто сильно впали. Тому відновлення на 4,6 наступного року – це майже ніщо. Це автоматично відбувається, бо ми бачимо, вже вересень підвищується бізнесова активність. Вона, відповідно, буде підвищуватися і в лютому наступного року, в травні. Відповідно, вже тренд на зростання зрозумілий. Тому 4,6 – це надто мало для того, щоб вважати цей показник амбіційним. Міністерство економіки, наскільки я розумію, і виходило з того, що це, скажімо так, органічний, тобто природній шлях відновлення. А все, що ми зробимо тепер як реформи, воно має призвести до суттєвого зростання ВВП наступного року. Пане Андрію, а стосовно іншої інформації, яка відома з макропрогнозу від пана Дениса Шмигаля, інфляція близько 30%, середня заробітна плата 18,5 тисяч гривень, курс валют близько 42 гривень за долар. Ці показники, так воно і буде, чи ми очікуємо, може, і на більшу ще інфляцію? Тут я все ж таки хотів би звернути увагу наших шановних глядачів, що це прогнози, які зробила велика команда Міністерства економіки з залученням фахівців і інших інституцій, і Національний банк спільно з Міністерством економіки працював над цим. Тобто це базовий прогноз, якому ми маємо і довіряти, і покладатися на нього. Але теж абсолютно інакший світ, не той світ, що був раніше, світ передбачуваний, світ природних процесів. Зараз світ є великою мірою керованою. Ми самі, як українці, разом з нашими міжнародними партнерами можемо вплинути на цю ситуацію. Чи буде інфляція 30%? Можливо, так. Буде більше грошей в країні. Звичайно, друг грошей поступово припиняється, але емісія буде залишатися. Буде надходження коштів західних, отже грошова маса буде зростати інфляція. Будуть зростати світові ціни, що також буде впливати на українську інфляцію. Але все це, знов-таки, керовані процеси. Ми можемо, як українці, вплинути через реформи на те, щоб інфляція не заважала економічному зростанню, а навпаки допомагала. Ми, покладаючись на цей рівень інфляції, він і цього року, і наступного буде приблизно однаковим, провести податкову реформу. Про це мало кажуть професіонали, але це дійсно вікно можливостей для податкової реформи в Україні.
Ми маємо цим скористатися. Отже, залежить все від нас, від суспільства, наскільки ми будемо спільними в вимогах до цього уряду, до президента, до Верховної Ради, щоб не відкладати реформи на час після перемоги, щоб прямо зараз починати і впроваджувати тотальну дерегуляцію, і не боятися приватизації, бо це дуже важливо для того, щоб бізнес запрацював в Україні. Пане Андрію, провести податкову реформу. Пане Андрію, власне, на приватизацію, так розумію, і серйозно розраховують в уряді, а ще вони розраховують на зовнішні запозичення найбільше, мабуть. Абсолютно. Україна не може впоратися без зовнішніх запозичень, і цього не наступного року. Наступного року дефіцит бюджету буде 20% ВВП. Приблизно половину від наших витрат ми мусимо покривати за рахунок зовнішньої допомоги. Причому ці витрати вже оптимізовані. Я не можу сказати, що в бюджеті є якісь зайві витрати суттєві. Ні. Це обороноздатність, це основна частина. Це соціальні виплати, це медицина, це освіта. Бюджет в нас збалансований. Звичайно, депутати можуть додати своїх хотілок, як завжди. Ну, ось, пане Андрію, звичайно, от про них і поговоримо, але коротко, нещодавно оприлюднили цифри, я, чесно кажу, точно не назву, але там нормальна цифра на те, що, власне, їм на компенсацію за оренду житла в столиці. Там нормальні мільйони, і от, ну, це, звичайно, викликало бурення в суспільстві. Я скажу вам так, що це насправді мізер. У нас основні проблеми можуть бути з дотаціями регіонам на всілякі проекти, неочевидні для держави, але важливі для мажоритарників. Взагалі потрібно позбуватися цієї ганебної практики і переходити до нормальної моделі виборів, в тому числі, щоб не було таких хотілок від депутатів. Але головне, повторюся. Головне, зараз в нас є унікальний шанс для Верховної Ради увійти в історію саме проведенням ліберальних проривних реформ. Це дозволить збільшувати зарплати, збільшувати кількість робочих місць і, зрештою, швидше відновити економіку. Якщо ми втратимо цей шанс, він може не з'явитися ще роками. І Україна не те, що не наздожене Польщу в найближчі 10 років. Ми залишимося в болоті, в ямі, незважаючи на воєнну перемогу. Так, говорять експерти, що якщо країна не стала жити краще після війни, то, в принципі, вона не дуже то й перемогла. Пане Андрію, давайте поговоримо про звичайних людей. Ми розуміємо, що кількість робочих місць скорочується. Ось навіть ця макропоказник, середня зарплата 18,5 тисяч. Ну, важко уявити, що в регіонах десь люди будуть отримувати скільки грошей, адже немає роботи. Що очікує нас і в ціновій політиці? Маємо проблеми з деякими продуктами харчування. От опишіть цю ситуацію на наступний рік, чи стане жити важче і дорожче? По-перше, я хочу, щоб ми відмовились від цього терміну про звичайні люди. Українці показали, що вони надзвичайні. Давайте не будемо так принижувати українців. Давайте чесно скажемо, що зараз від українців залежить дуже багато. Так, шалений рівень безробіття, аж до 30%. Так, немає в нас відновлення економіки поки що. Але від кожного з нас, не лише від уряду, а від кожного українця залежить наша економічна перемога. Для цього що треба робити? Шукати зараз можливості для себе. Ті, хто може, ті, хто дійсно бачить для себе таку силу, взяти гранти, державні гранти вже існують, і почати власну невеличку справу, об'єднатися, діяти спільно. Шукати можливості для бізнесу дуже важливо зараз теж по збільшенню робочих місць. Уряд, до речі, зараз працює над тим, щоб наші міжнародні партнери змогли покрити воєнні ризики для своїх інвесторів, і відповідно ми отримаємо зараз міжнародні інвестиції, зможемо збільшувати робочі місця. Далі українцю, так як і казалося, доведеться ще рік, не те, що затягнути пояси, я не люблю цієї фрази, подумати, а яким чином ми можемо зменшити наші видатки на комірне, подумати над тим, як прикрутити дійсно вентиль і мати нижчу температуру, але привчитися до того, щоб жити при 18 градусах в помешканні під час зими. Далі подумати про, вибачте, як і в Сполучених Штатах Америки під час війни, подумати над поверненням до фазенд, до власних врожаїв, тим більше, що сучасні технології дозволяють навіть в своїй садибі зібрати доволі непогані врожаї. І зрештою, маю сказати, що почнеться відновлення,
Буде потреба в спеціалістах. Отже, подумайте, яка потреба, в яких спеціалістах буде в березні наступного року. І, можливо, зима є гарним часом для того, щоб опанувати нову спеціальність. Це залежить зараз від кожного українця. Дуже вам дякуємо, пане Андрію, за те, що розказали, що от ми стоїмо на порозі великих часів, і наше завдання цим шансом скористатися. Друзі, Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор, долучався до нашого ефіру.